Від 15 років до довічного ув'язнення. У Дніпрі судитимуть агентку ФСБ, яка коригувала вогонь та здавала розробки стратегічного оборонного підприємства. Про це повідомляє обласна прокуратура. Обвинувальний акт вже передали до суду. Стаття «Державна зрада» вчинена в умовах воєнного стану. За даними слідства, у червні 2022 року проросійська налаштована жінка, яка працювала на підприємстві ракетно-космічної галузі, надала згоду на співпрацю з росіянами. Жінка мала доступ до інформації про оборонні замовлення та передавала її представнику країни-агресорки через Телеграм. Крім того, зрадниця передавала інформацію про місця розташування українських військових та стратегічних об'єктів у Дніпрі і дані про наслідки ракетних ударів по Дніпру. Під час обшуків за місцем проживання агентки вилучила докази протиправної діяльності. Наразі фігурантка під вартою.